У чергах до кабінетів Хмельницького міського управління праці і соцзахисту населення і багатодітні матері. Пільги на багатодітну сім'ю. Я подала на субсидію, але я вже чекаю 4 місяці, не знаю, коли вона буде. І діти війни. Хочу спитати за діти війни. Пенсіонерка Ніна Петрівна бідкається. Ще вчора мала пільги на сплату усіх комунальних послуг. Тепер хвилюється, що й субсидію може не отримати. З мене зняли пільги на оплату всіх комунальних послуг. Субсидія для таких 1710, а в мене чуть-чуть більша пенсія. І все, і мені субсидія не положена. Від липня користуватися пільгами на квартплату та комуналку можна лише виключно з урахуванням суми доходів усієї родини пільговика. Такі нововведення стосуються учасників та дітей Другої світової, жертв нацистських переслідувань, багатодітних сімей, чорнобильців третьої категорії та пенсіонерів МВС. Знімається пільги з такої категорії, як учасники війни. Нас сьогодні в місті близько до 9 тисяч. Але пільга тоді знімається, коли середньомісячний сукупний дохід пільговика на одну особу більше 1710 гривень. Для прикладу скажу, проживає багатодітна родина. Враховується батько, мати, діти до 18 років і непрацюючі батьки. Враховується, обраховується весь їхній сукупний дохід, ділиться там на 6, і якщо менше 1710, пільга призначається. Якщо ж пільгу вам все ж не призначають, ви можете та навіть повинні претендувати на інший захист – субсидію, запевняє Слов'ян Воронецький. Звертається в управління праці по субсидію, він заповнює заяву, заповнює тільки декларацію. Взагалі все спрощено. Ну і інше вказує в декларації вид доходу і джерело доходу. В управлінні соцзахисту переконують, навіть якщо сукупний дохід родини більший, аніж 1710 гривень на особу, сміливо можна претендувати на субсидію. Є в нас формула сукупний дохід, визначаємо. Ділимо на прожитковий мінімум 1174, ділимо на 2 і множимо на 15. І тоді визначаємо процент. Ті люди, які звертаються і 2 тисячі на сукупний дохід на одну людину, і більше, і до 3 тисяч, є різні сім'ї, але середня в нас субсидія, тих, яких ми призначаємо, не менше сьогодні 500 гривень. Від 300 до 500 гривень. Надія Куриляк, Михайло Габрух для інформаційного випуску.